Ну, а нині наш співрозмовник – речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Пане Сергію, я вас вітаю. Добрий день. Третя окрема штурмова бригада Збройних сил повідомляє про успішну демілітаризацію російської 72-ї бригади під Бахмутом. Які втрати там поніс ворог? І детальніше розкажіть нам загалом про результати цієї операції. Ну, то, на жаль, не всю бригаду вони поки що знищили. Там серйозно постраждали дві роти. Проте це якраз елемент того, про що декілька днів назад говорив командувач східним групуванням військ генерал-полковник Олександр Сирський, що коли у нас з'являється можливість, ми обов'язково проводимо контратакуючі дії в рамках нашої успішної оборонної операції. І яка спрямована на головне – це постійне знищення особового складу, що і можливості бойових противника, що прекрасно продемонстрували бійці третьої бригади. За цю добу загалом на цьому напрямку відбулось 524 обстріли. Ворог гатив по нашим позиціям. Ну, тому розмови їхні про якийсь голод снарядний, звичайно, це фейк. 28 боєзіткнень відбулося, 10 авіанальотів, 203 окупанта знищено, 216 було поранено, і п'ятеро попали в полон. Також було знищено значною мірою під час того бою, який ви згадували, 11 бойових машин піхоти, 2 бронетранспортера, легкий тягач артилерійський, 6 польових кладів з боєприпасами і один безпілотний літальний комплекс типу «Зала». Ну, це серйозні результати. Якщо загалом говорити про ситуацію на Бахмутському фронті, то станом на зараз вона залишається складною, але контрольованою. Чи є якісь суттєві зміни? Так, вона залишається складною, тому що для ворога, попри всі його цей білий шум, що намагається створити Пригожин, це є головним напрямком удару, головною бажаною ціллю. Тому там постійно він, як я вже вам і наводив цифри, і обстрілів, авіанальотів, і боєзіткнень, він намагається йти вперед. Але з нашого боку вона ситуація контрольована. Ми бачимо наміри противника, ми знаємо їх, ми знаємо сили і засоби, які він задіює. Відтак, те, що вже 9 місяців ефективно тримаємо оборону, при цьому постійно наносячи йому настільки суттєву втрату, що сам власник цієї банди Вагнер говорить, що вона вже близька до знищення, хоча ще зовсім недавно він бахвалився зовсім іншим. Ну і цей терорист Пригожин вже вчергове передумав виходити із Бахмута, то вони там до 10 травня, то вже сказали, що будуть стояти далі. На вашу думку, що реально стоїть за цими заявами Пригожина про вихід, не вихід з Бахмута? Ну, військова катастрофа стоїть за цими заявами, тому що якщо американські джерела оцінюють 100 тисяч втрати на цьому напрямку, пораненими, вбитими 20 тисяч, це дуже ж консервативний підрахунок. Якщо щодоби вони втрачають не менше сотні вбитими останнім часом і більше, і не мають джерела поповнення, як раніше було з російських в'язниць, це зрозуміло, що їхня безславна історія там може закінчитись. А відтак людина, яка ще недавно мріяла про якусь військово-політичну суб'єктність, яка, можливо, вже там мріяла, що вона буде лендлордом, їй наріжуть там якісь землі в окупованих територіях, і взагалі він багато на що буде впливати. А тут треба думати про те, як відрапортувати, чому ти цього не зміг досягнути, і захопити то, що ти обіцяв, і Бахмут, як мінімум, і Донецьку область. І, саме головне, вже нема з чим це виконувати. Відтак з'являються такі заяви, які вже протягом, напевно, 3 тижнів і більше, провокативні, які відволікають увагу, які знімають провину з тебе за невиконані завдання. Я думаю, що це якийсь такий елемент уже відчаю. Ну, на початках активних російських наступальних дій на Бахмут ПВК «Вагнер», терористична організація «Вагнер», як правильно говорити, була у локомотиві. А зараз яку роль вагнерівці відіграють в битві за Бахмут? Скільки у відсотковому співвідношенні їх там залишається у порівнянні із регулярними російськими частинами? Ну, вони ще становлять більшість, вони атакуючу більшість становлять поки що вони.
якраз там, де їх замінюють не зовсім підготовленими підрозділами, як ми з вами вже говорили на початку цього випуску, вони не справляються з обов'язками і відступають. Тому вони залишаються провідною силою, але атакуючи, проте в силу великих втрат вони все більше і більше змушені задіювати підрозділи регулярного війська окупанта, як повітряно-десантних підрозділи, підрозділи мотострілецьких бригад, які не завжди підготовлені, і тому що все-таки Вагнер там була дисципліна скріплена неймовірною жорстокістю і примус до атак під фактично примусом смерті. Тому вони мали якусь ефективність, хоча дуже таким шляхом екстенсивним, який вів до величезних втрат, але вони могли рухатись вперед. То немотивовані підрозділи інших бригад, вони не завжди можуть витримати таку динаміку атак і давати такий результат. І коротко проінформуйте нас про ситуацію на Лиманську-Куп'янському напрямку. Там ворог менш активний, 3 боєзіткнення відбулося, правда, багато обстрілів, 555 обстрілів різними калібрами і системами, 12 авіанальотів, 59 окупантів було знищено, 96 зазнали поранень, один попав в полон, і також знищено ряд одиниць техніки, бойову машину десанта 4М, найновішу, два бойові машини піхоти, і також безпілотний комплекс основний «Орлан-10». Якщо так це простими словами підсумовувати, то на цьому напрямку ворог зараз в обороні чи намагається наступати, проривати нашу лінію? Він намагається атакувати, але з дещо меншою динамікою. Зрозуміло. Дякую вам дуже за роз'яснення. Сергій Черевата, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.